Доброго дня! Це програма «Ваше право» і я Вікторія Думанська, адвокатка. Сьогодні поговоримо про реєстрацію та розірвання шлюбу між громадянином України та іноземцем. Що для цього потрібно, про всі етапи нам розповість наша гостя. Гостею нашої програми є адвокатка та керуючий партнер адвокатського об'єднання «Правова допомога» Левчук Микитюк Алла. Доброго дня, Алла! Доброго дня! Давайте розпочнемо з найпростішого. Чи взагалі можливо зареєструвати шлюб між громадянином України та громадянином іншої держави на території України? Так, звичайно, таке право передбачене нормами чинного законодавства України і не може бути обмежено, якщо вже особа виявила бажання зареєструвати шлюб з іноземцем. Що мають робити в першу чергу ці громадяни, які вирішили все-таки зареєструвати шлюб? Найперше, вони повинні дійти згоди в цьому питанні, а в подальшому звернутися до відповідного органу ДРАЦ на території України. Орган може бути будь-який за їх вибором, зазвичай це той орган, де проживають дані особи, і подати в такий підрозділ, скажімо, відповідно заяву, там, де буде підпис і однієї сторони, і інший, тому що, як відомо, шлюб між громадянами України укладається виключно на добровільній згоді обох з подружжя. Тобто для подачі заяви потрібно, щоб з'явилися дві особи особисто. А якщо, до прикладу, не вдається одній з цих осіб з'явитися, що робити? В такому випадку до органу ДРАЦ подається заява представником. Повноваження представника мають обов'язково бути, скажімо, визначені в відповідній довіреності, яка має бути нотаріально посвідчена. І підпис особи, яка не може з'явитися особисто для подачі заяви, теж повинен бути посвідчений, скажімо. Тобто, якщо немає можливості, бо ж зрозуміло, що якщо це іноземець, то можуть виникнути якісь обставини, які зумовлюють його перебування за межами України на момент подачі заяви до органу ДРАЦу. А тому можна вийти з цієї ситуації ось таким шляхом через представника, але обов'язково підтвердити повноваження даної особи на подачу заяви. Тобто, треба мати довіреність нотаріально посвідчену і нотаріально посвідчений підпис особи. Так. І може одна із осіб, яка, скажімо так, з подружжя цього, так, майбутнього, виявила бажання подати заяву. Відповідні документи, так, до органу ДРАЦу. Розкажіть, будь ласка, а якщо, до прикладу, жінка в очікуванні народження дитини, і їм дуже терміново потрібно розписатися, чи є якісь для них винятки? Так, звичайно. Почнемо з того, що в загальному порядку від дня подачі заяви до органу ДРАЦу до моменту реєстрації шлюбу має пройти місяць часу. Але це, скажімо, цей термін може бути скорочений у виключних випадках. Одним з таких випадків саме є стан вагітності жінки, або ж інший випадок, якщо жінка вже народила дитину, і вони хочуть якомога швидше узаконити свої відносини. Або ж третя з підстав, яка пришвидшує процедуру реєстрації шлюбу, це коли життю або здоров'ю нареченого чи нареченої загрожує небезпека. Відповідно, ці, скажімо, факти потрібно підтвердити належним чином. Можливо, це може бути звернення в поліцію, що були випадки завдання якоїсь шкоди здоров'ю, скажімо. Але це вже кожен окремий випадок є індивідуальним. В загальному термін реєстрації шлюбу може бути скорочений. Тобто від моменту подачі заяви у нас є місяць і, відповідно, призначається дата реєстрації шлюбу. Так. А якщо, до прикладу, іноземець чи іноземка не встигли приїхати на ту дату, чи можна якось перенести, відтермінувати дату реєстрації? І як це зробити? Так, і це можливо. Для цього подається, завчасно, зрозуміло, або, в принципі, навіть і в день попередньої реєстрації шлюбу можна подати заяву до органу ДРАЦу з проханням відтермінувати саму дату реєстрації шлюбу. Тут варто зауважити, що подана заява
може відтерміновуватись до року часу. Тобто є рік, щоб зареєструвати шлюб. Ще хочу зауважити, що ми говорили про підстави, коли скорочується термін для реєстрації шлюбу, але є й інші випадки, коли такий термін за рішенням посадової особи, зокрема начальника органу ДРАЦУ, може бути продовжений. Такий термін може продовжуватись до 3 місяців, теж в виключних випадках. Зокрема, коли відсутні якісь з документів, які необхідні для реєстрації шлюбу. Знову ж таки, якщо глибше подивитися в це питання, які документи нам потрібні для того, щоб зареєструвати шлюб між громадянином України та іноземцем. Зрозуміло, що зі сторони громадянина України паспорт, який посвідчує особу, і відповідна заява. А в ситуації з іноземцем це має бути, знову ж таки, паспортний документ, який посвідчує особу, і обов'язково посвідка на постійне чи тимчасове місце проживання чи перебування на території України. Тут же ж варто зазначити, що дані документи повинні бути, якщо вони посвідка мовою оригіналу подається, повинен бути наданий як додаток переклад даного документу. І в разі, якщо немає перекладу, от тоді начальник ДРАЦУ може відтермінувати, зобов'язати осіб, які виявили бажання зареєструвати шлюб, надати переклад і тоді вже призначити дату реєстрації шлюбу. А чи можуть взагалі відмовити у реєстрації шлюбу? Які можуть бути причини отримати відмову? Відмовити, фактично ні. Якщо дві особи виявили бажання, якщо це не під примусом. Можуть не прийняти, напевно, так, заяву. Якщо не повний пакет документів зібраний, якщо відсутня та ж сама посвідка чи відсутній переклад документів, тоді так. Можливо, якщо будуть підтвердження того, що особі загрожує в разі реєстрації шлюбу, але це мають бути доведені вже факти, загрожує її життю чи здоров'ю явна небезпека в разі укладення шлюбу, тоді, можливо, це родичі, може звертати. Але знову ж таки, якщо ми дивимося з тих міркувань, що шлюб – це добровільна згода між обома, скажімо, членами подружжя, і якщо ця добровільна згода посвідчується, справді її підпис стоїть, не примусово поставлений, то перешкоди як такої немає. Особа при подачі заяви до РАГСу, напевне, десь зазначає в якомусь пункті, чи вона перебуває у шлюбі станом на момент подачі, чи шлюб розірвано. Я думаю, що можуть бути такі випадки, що особа зазначить, допустимо, що вона не перебуває у шлюбі, і якщо працівники РАГСу дізнаються про, скажімо, те, що перебуває, то це може бути причиною відмови. В такому випадку так. Якщо особа зазначає, повернімося до терміну відтермінування дати реєстрації шлюбу, якщо буде встановлено, що особа в заяві зазначила, що вона не перебуває в інших шлюбних відносинах, але в паспорті на останній сторінці, наприклад, немає відмітки про розірвання шлюбу. Тоді, знову ж таки, дата відтерміновується, і іноземця зобов'язують долучити до заяви відомості, які підтверджують факт розірвання попередніх шлюбних відносин. Це може бути рішення суду про розірвання шлюбу, свідоцтво про смерть попереднього з подружжя, скажімо, і ряд інших документів, які посвідчують, що ці шлюбні відносини реально закінчилися і, скажімо, іноземець, вступаючи в шлюб вже з громадянином України, не вводить в оману. Чи громадян України теж не вводить у оману іноземця. Таке ж може бути. Так. Тобто для того, щоб зареєструвати шлюб, нам потрібна згода обох сторін, їхня там заява, чи спільна, чи одна із осіб подає на основі представника, так, доручення. І паспорт, чекати місяць часу, скажімо так, додати реєстрацію шлюбу. Тепер, якщо ми розглянемо питання наступне, розірвання шлюбу, напевне, це, я чомусь думаю, набагато більш складна процедура, тим паче, якщо один із шлюбу є громадянин іноземної країни. Так. Розкажіть, будь ласка, чи можливо взагалі розірвати такі шлюбні відносини?
Так, звичайно, якщо повернутися до того, з чого ми починали, то знову ж таки шлюб – це добровільна згода. Якщо в когось подружжя, вона, скажімо, припиняє свою дію, то такий шлюб повинен бути розірваний. Якщо з громадянами України, коли обоє є громадяни, з подружжя є громадянами України, все дуже просто. Немає згоди, йдуть або в органи ДРАЦ, або в до суду і розривають шлюб, то в питанні, коли одним з подружжя є іноземний елемент, скажімо, є ряд труднощів. Почнімо з того, що розірвання шлюбу між громадянином України і іноземцем здійснюється у відповідності до норм закону про міжнародне приватне право. Це є така особливість. Якщо, знову ж таки, якщо подружжя між собою досягло згоди в питанні розірвання шлюбу і при умові, що в них немає спільних дітей, то вони, знову ж таки, можуть піти до органу ДРАЦ, подати спільну заяву і шлюб між ними буде розірваний. Інший випадок, коли згоди немає, або коли наявні діти, або взагалі, коли один з подружжя, ну, зазвичай це громадянин України, залишився на території України, а іноземець поїхав, не повідомивши, не повертається, втратив зв'язок, скажімо, з дружиною чи чоловіком, тоді варто і необхідно йти виключно до суду з позовною заявою про розірвання шлюбу. І звичайно, шлюб має бути розірваний в такому випадку, але тут наступають, скажімо, така стежина, виставлена труднощами. Тому що якщо між громадянами України розривають шлюб, все чітко і зрозуміло. Якщо громадянин України і іноземець, то виникає напевно якісь вимоги, так, додаткові, так, основні, які потрібно дотримуватися. Так, взагалі, це основні вимоги. От, взагалі суд може прийняти чи вправі прийняти до провадження справу про розірвання шлюбу з іноземним елементом в тому випадку, коли громадянина іншої держави засвідчене, є документ, який це посвідчує, місце проживання, перебування, можливо, в нього в Україні наявне рухоме, нерухоме майно, чи він є власником якоїсь юридичної особи, хоча його фактичне місце перебування на момент розірвання шлюбу за кордоном, або ж в тому випадку, коли подія відбулася саме на території України, тоді суд приймає до провадження дану позовну заяву про розірвання шлюбу, ну і вже вивчає ситуацію, приймає рішення. Подія – це мається на увазі, шлюб відбувся на території України, так? Коли реєстрація шлюбу відбулася на території України. Труднощі починаються там, коли таких документів немає. Або ж коли, наприклад, шлюб відбувся за межами України. Тоді такої події фактично тут не відбулося і, скажімо, виникає ряд труднощів, але немає тих, які не можна вирішити. До прикладу, розберемо ситуацію, коли іноземець виїхав за межі України і не з'являється для того, щоб розірвати шлюб. Як я зазначала, може бути навіть повністю втрачений контакт. Що робити таких, скажімо, громадянці України? Ну, візьмемо, що це дружина, так? Насамперед, варто зібрати документи, а зокрема, свідоцтво про реєстрацію шлюбу в оригіналі. І, ну, зрозуміло, якщо воно іноземною мовою складено, має бути обов'язково переклад, який має бути нотаріально посвідчений. Так? За можливості чи за наявності отримати відомості про те, що дана особа тут проживала чи перебувала, теж долучити до позовної заяви, це спростить процедуру прийняття самої заяви до розгляду судом. Якщо ці документи є, то суд приймає до провадження, розглядає і виносить рішення, воно може бути заочним, тоді, коли іноземець не прибуде на сам розгляд. Але фактично результату буде досягнуто і шлюб такий буде вважатися розірваним. Який взагалі пакет документів потрібно подати при подачі позовної заяви до суду? Якщо ми беремо позовна заява, зрозуміло, це має бути паспорт, код, документ, який посвідчує відомості про особу, яка подає позовну заяву. Код, якщо іноземця, то я так розумію, що він має бути легалізований, так? Так, він має бути легалізований на території України в перекладі, нотаріально посвідчений. І теж це саме стосується і свідоцтва
про реєстрацію шлюбу, якщо він укладався, наприклад, на території Кіпру, скажімо, так, має бути переклад на українську мову, тому що суддя повинен, взявши документи, перечитати, чи справді між цими особами, і що це за документ, чи між ними був укладений шлюб, чи якийсь інший договір. Тобто обов'язково переклад всіх документів, які стосуються іноземця, мають бути долучені до позовної заяви. І все. Там пакет незначний, але складність в тому, що він повинен бути належним чином завірений, нотаріально посвідчений переклад. Якщо ця особа не володіє, ну, тобто одна із сторін подружжя не володіє українською мовою, чи потрібно позовну заяву подавати на мові цього іноземного елемента? Так, потрібно, і суд може зобов'язати це зробити. Ну, припустимо, що іноземець не з'являється в судове засідання. Здається, для кого тоді перекладати? Все одно потрібно, тому що в такому випадку, якщо не буде перекладу, суд може відхилити чи залишити без руху і зобов'язати здійснити переклад позовної заяви. Тому що не допускати і не затягувати, скажімо, цю процедуру, варто разом з позовною заявою додавати і переклад самої позовної заяви на відповідача в тій мові, яка є рідною для відповідача. Або, напевно, якісь підтвердження того, що особа довгий, тривалий час проживала, працювала і відповідно знає мову, і краще це все зазначити в позовній заяві для того, щоб не було відхилено. Затягування процесу, щоб не залишали без руху. Якщо є підтвердження того, що дана особа, навіть, можливо, тут якісь записи ним вчинені на українській мові, документи підписані, що він власноручно писав, не знаю, навіть, можливо, там відеозаписи, на яких зафіксовано, що особа вільно володіє, розуміє, спілкується. Це повинно бути прийнято судом до уваги при розгляді справи. Ну і відповідно, окрім пакету документів, потрібно сплатити судовий збір. Так, звичайно, за розірвання шлюбу наразі становить 992 гривні 40 копійок, якщо я не помиляюся. А розкажіть, будь ласка, чи у вашій практиці взагалі був такий цікавий кейс розірвання шлюбних стосунків між громадянином України і іноземцем? Так, така ситуація в нас була, дуже цікава і, скажімо, довготривала, тому що ми тут зіштовхнулися з рядом труднощів. Шлюб між громадянкою України і іншим з подружжя, це був громадянин Турецької Республіки, був укладений. Пройшло порядку, на території Туреччини. Так, на території Туреччини. І це виявилось найбільшою складністю, тому що ми зіштовхнулися з тим, що потрібно було робити переклад всіх документів, свідоцтва, його паспорта, документів, що його посвідчують його особу, посвідки на місце проживання. Зрештою, переклад був зроблений, нотаріально посвідчений, долучений до матеріалів. Інша складність виявилася в тому, що особа, як я зазначала раніше, як може бути, так і в нашій ситуації було, виїхала за межі вже порядку 2 років тому і не повертається, будь-які контакти були втрачені з ним. Тому нам прийшлося, клієнтка, скажімо, вдалося їй здобути докази, які підтверджують те, що він тут на території України мав місце проживання, не реєстрації, а проживання, тому що суд нас зобов'язав надати ці документи, долучили, дане провадження було відкрите, розглянуте, і ми вже маємо позитивне рішення в даній справі. Угу. Зрозуміло. І довготривалим був цей процес? Порядку 6 місяців. Затягнулося. Якщо в звичайному, скажімо, порядку розглядається справа про розірвання шлюбу там місяць-два, за, скажімо, обставин, які не зумовлюють затягування процесу. Тут півроку, я вважаю, що це довготривалий процес. А розкажіть, будь ласка, якщо, наприклад, двоє з подружжя, один є громадянином там України, допустимо, другий є громадянином, не знаю, Німеччини, а проживають вони взагалі в Італії. Що їм потрібно зробити для того, щоб розлучитися? Їхати на Україну чи в Німеччину, чи це можна зробити на території Італії? Ситуація, скажімо, справа вибору. Якщо вони бажають, якщо шлюб було зареєстровано на території України, і вони мають додаткові кошти і вільний час, щоб приїхати тут розірвати шлюб, будь ласка, їдьте сюди. Але цим ми не обмежуємось, тому що нормами законодавства чинного і міжнародного передбачено, що можливе розірвання шлюбу в країні, де подружжя перебуває.
Наприклад, вони в Італії перебувають, вони можуть звернутися там до відповідних органів, і шлюб між ними в результаті буде розірваний. Ну, правда, він буде розриватися вже в, скажімо, згідно норм і вимог тієї країни, де вони перебувають. Але це можливо, і в окремих випадках це доцільно робити, тому що дорога туди, як ми бачимо, процедура розірвання шлюбу затягнулася на півроку, це мінімум 2-3 засідання, ну, трошечки, скажімо, і дорого буде подружжю їхати, то в таких випадках, якщо це постійне місце перебування інша держава, я б рекомендувала на місці зорієнтуватися і вже розривати шлюб там, де ви проживаєте, ну, обоє на той час. За якими законами буде здійснюватись розірвання? Ну, за нормами тієї країни, де перебуває подружжя, де вони подали відповідну заяву. Але щоб цей документ, свідоцтво чи рішення суду був діючим на території України, відповідно, він по встановленому законом порядку має бути легалізований, ну, вже в відповідності до чинних норм, скажімо, двох країн, якщо це Україна і Італія, які договірних норм, які, скажімо, є чинними на момент там розірвання шлюбу. Він має бути обов'язково легалізований на території України. Я знаю, що дуже багато адвокатів не беруться за такі справи, не беруться за розірвання шлюбу між іноземцем і громадянином України, але я так розумію, що ваше адвокатське об'єднання таке, таку практику веде, так? Ну, вже маємо, так, як я озвучила. Ну, якщо кожен буде відмовлятися, то куди людині зрештою звертатися, так? Тому ми не відмовляємося, якщо є, як я зазначала, труднощі, в будь-якій справі вони є. Їх просто варто швидко і оперативно вирішувати. Я думаю, що нам потрібно організувати ще одну програму і поспілкуватися про стягнення аліментів у разі, якщо, відповідно, в такому подружжі були дітки. Супер, ми тільки за. Дякую вам за ефір і бажаю вам гарних клієнтів і швидкого вирішення усіх ваших справ. Дякую. Сьогодні у програмі «Ваше право» з Вікторією Доманською ми спілкувалися про реєстрацію та розірвання шлюбу між громадянином України та громадянином іншої країни. Я надіюсь, що у вас питань не залишилося. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете писати на канал чи на сторіночки Facebook, і ми з радістю вам відповімо. Якщо у вас є якісь цікаві теми, які б ви хотіли, щоб ми обговорили, також пишіть, будь ласка, нам, ми обов'язково візьмемо це до уваги. Гостею нашої програми була адвокатка та керуючий партнер адвокатського об'єднання «Правова допомога номер 1» Алла Левчук-Микитюк. До нових зустрічей!